Сполучені Штати доправили до Литви зенітно-ракетні комплекси великої дальності «Петріот». Там від завтра розпочинаються навчання протиповітряної оборони. За повідомленням Литовського міністерства оборони, в них візьмуть участь 500 військових і 30 систем ППО з Литви та ще 4 країн НАТО. Протиповітряна оборона Балтійських країн найбільш вразлива. Литва, Латвія та Естонія мають системи лише ближньої дії.